Друзі, на нашому каналі нова рубрика, яка, надіюсь, вам сподобається. Хоч вона носить експериментальний характер, але я надіюсь, що вона приживеться і буде щотижнева така невеличка програмка, яка буде мати великий рейтинг. Сьогодні хочу представити людина поважна, людина розумна, яка вже не один рік вариться у цій каші. Це Олексій Менич Лісняк. Шановні наші глядачі, я думаю, вони будуть. Дозвольте мені представити вам гостя моєї першої цієї експериментального запису. Це в минулому депутат районної ради, людина, яка в 2014 році захищала Україну, воювала на фронті, Прима Юрій Миколайович. Чим хочу заповнити цю програму? Я думаю, що вона повинна стати альтернативою тих новин, альтернативою тих друкованих повідомлень, які не будуть говорити про те, що залишається за кадром. Тому що офіційна влада має всі важелі, має за собою там газети, має за собою ютуби і тому подібне. А люди, які не при владі, можливо, мають досить таки цікаву інформацію для громади, але не завжди вони в змозі це висловити. І от давайте почнемо із недавніх подій, які відбулися на минулій сесії. Сесії Заводської міської ради. У мене перше питання до Юрія Миколаївича. Що ви робили на тій сесії впродовж 3 годин? На що ви очікували? На сьогоднішній день я являюся виконуючим обов'язки голови спілки ветеранів Заводської ОТГ. Адміністративна реформа не оминула і нашу спілку, тому ми зараз в процесі так званої реорганізації. Виготовляються документи на перереєстрацію спілки. Раніше ми всі були в Лофицькій районній спілці. Тепер, коли район укрупнили, тепер кожна ОТГ матиме свою спілку ветеранів. В даній ситуації у нас буде спілка ветеранів російсько-української війни Заводської ОТГ. Я прийшов на сесії, щоб донести депутатам певну інформацію, поговорити з ними стосовно подальшої діяльності нашої спілки. Тому чемно я висидів всю сесію. Сесія була довгою, цікавою. Думаю, вже відходять ті часи, коли все проходило, як то кажуть, на одобрям з одним підняттям рук. І все дуже швидко і гладко проходило. Долучилися депутати із доєднаних сіл. Тому багато гострих питань, які потребують вирішення. Ну і от я таки дочекався, досидів до кінця сесії і планував у Різному просити слова і обговорити ситуацію стосовно нашої спілки. За час російсько-української війни 186 наших земляків загинули на полі бою. Це мається на увазі полтавці? Полтавці. Наші земляки – полтавці. За цей же самий період серед людей, які демобілізувалися, повернулися до мирного життя, було скоєно 156 випадків суїциду. Цифри говорять самі за себе. 186 загиблих. Зрозуміло, це проблема давня, ніхто реабілітацією серйозно не займається. Для чого потрібні такі спілки? Перш за все, основним завданням такої спілки це є згуртування учасників бойових дій, постійне спілкування з ними по можливості вирішення їхніх проблем, щоб хлопці відчували, що вони не лишилися на самоті, морально їх підтримувати, так як держава, скажімо так, м'яко, дуже слабо цим займається. Якщо ми самі не будемо гуртуватися, підтримувати, то за нас цього ніхто не зробить. Ну, а що конкретно ви хотіли попросити? Ну, і взагалі, чому в Різному, я не розумію. Думав, що хоча б у Різному нададуть слово. А до цього ви вже зверталися, щоб це питання розглянути на сесії? Від нашої спілки було 2 звернення. Ну і от конкретно на цій сесії я взагалі-то думав, скажімо так м'яко,
подякувати нашим депутатам. За що? Лофицька ОТГ. Вони виділяють приміщення під спілку ветеранів. Вони заклали певні кошти, тобто буде часткове навіть фінансування, його не можна назвати. Вони будуть виділяти на спілку певні кошти на діяльність цієї спілки. Сінчанська ОТГ, мало того, що вони виділяють кошти і закладають для своїх ветеранів, вони навіть беруть людину на постійній основі, на зарплату, яка буде постійно займатися питаннями учасників бойових дій, які проживають на їхній територіальній громаді. На початку березня я звернувся з листом в міську раду, де просив виділити приміщення, кімнату під офіс, де б ми могли б збиратися, куди б всі, куди б могли звернутися, приходити, де б ми могли вирішувати свої питання. Буквально через тиждень мені надійшов з міської ради лист відмова. В даній ситуації я можу допустити, що депутати могли навіть і не знати про цю ситуацію. Лист був направлений на початку місяця, відмова прийшла до того, як засідала колегія, де збирались депутати. Відмова стосовно приміщення за підписом чиїм? За підписом міського голови Віталія Сидоренка. Розумію. Тому, можливо, депутати про цю ситуацію і не знали, хоча, як то кажуть, відповідальності з них ніхто не скидає. Але конкретно те, що про що не могли не знати депутати, депутати, як тоді говорили, вони плідно попрацювали над бюджетом. І перед цим ми також від імені спілки надсилали листа, в якому ми просили на спілку ветеранів для наших хлопців 52 тисячі гривень. Якщо взяти... Це мерова заробітня плата практично. Ну, трішечки. Дивіться, у нас на сьогоднішній день на території нашої ОТГ у нас більше 100 чоловік. Сюди входять як учасники бойових дій, так і сім'ї загиблих. Тобто в нас більше 100 чоловік проживає на території нашої ОТГ. Це ті 52 тисячі, які ми просили, це грубо 500 гривень на чоловіка на рік. Я розумію, якби нам сказали, що от ми не покриваємо таку суму, але ми от давайте будемо співпрацювати, може ми там от таку меншу там чи якось. Але ж нам просто відмовили. От. За що велике дякую нашим депутатам. Не знаю, хотів. Так, я хотів це озвучити, підняти це питання. Але ж, як говорить наш міський голова, ми прозорі і відкриті. От ми побачили їхню відкритість. Свого часу, коли я був депутатом районної ради, часто наша влада хаяла районну владу, не вживалися вони з ним, але до такого навіть районна влада ніколи не доходила. Не часто на районні сесії приходили громадяни, але їм ніколи не відмовляли, постійно в різному їм надавали слово. Тут зробили набагато хитріше, сказали, що в нас різного немає. Дуже такий цікавий момент, якщо уважно придивитися, я спеціально передивився відеотрансляцію, якщо в самому кінці придивитися, коли там чуть в кінці, коли я з задніх рядів кричу «А різне?», тут пропадає звук, але ж на картинці видно, що міський голова щось говорить. Юрій Миколаївич, там було сказано, що «А в нас немає різного». Юрій Миколаївич, а можливо я помиляюся, можливо ви скажете «Ні» або «Так». От щось подібне дуже ситуація була, коли мова йшла, коли пані Мащенко оголошувала про преміювання міського голови. Там теж чомусь на самому важливому такому реченню теж чомусь пропав. Так, згадується ця ситуація. Знаєте, мені тут приходить на думку наше українське прислів'я, як кажуть, багатому і чорт дітей колише. Так, дійсно, це було ще минула каденція, коли зачитували постанову Кабінет міністрів, якою затверджувалися суми преміювання міському голові. Тоді також виключився якось вдало один з мікрофонів. Якраз на тому
де треба. Один з мікрофонів виключився. Вона говорила, було чути щось, але звук був наскільки скарьожений, важко було розібрати. Так от в той момент, хто знав про це, якщо дуже вслухатися, то там можна було зрозуміти, коли вона все це зачитувала, а вона була зобов'язана зачитати його повністю. От вона зачитала, так от там прозвучало, що ця постанова носить рекомендаційний характер. Так, що це зовсім не обов'язково призначати 100 чи 125% премії. Про те, що у нас різного немає, це теж абсолютно, шановні глядачі, не перший випадок на сесіях Заводської міської ради. Таке було з Трубніковим, коли він все-таки виграв суд про те, що його незаконно позбавили депутатських повноважень. Юрій також тоді прийшов і чекав у Різному, щоб просто встати і сказати, шановні ви мої друзі, які мене топили, які мене виштовхували із своїх рядів і тому подібне. Ось вам доказ, ось те, що ви робили безчинство. Сидоренко про це прекрасно знав. І теж, коли закінчились там земельні чи якісь питання, знову оця сама отмашка, і знову у нас Різного немає. Тобто крутимо, як циган сонцем. Ну, що зробиш? А взагалі, Юрій Миколаївич, я не знаю, от коли відмовляють атовцям, це нехтується інтереси, це нехтується повага до більше 100 людей, які захистили нас, які не дали прийти до нас, слава Богу, тому клятому руському міру, і які, не дай Боже, чого також зараз, пане Сидоренко, першими встануть і першими підуть захищати знову ж таки нас з вами. Не дуже ми розстроїлися, ми за себе ще постоїмо, досвід у нас є, на цьому ми не залишимо. Просто хочу, користуючись нагодою, звернутися до депутатів нашої заводської ОТГ, так як більше в мене можливості не буде, я так розумію, виступати на сесіях, навряд чи нададуть мені слово. Хочу звернутися до вас, шановні панове депутати, працюйте, будь ласка, побільше з населенням. Я особисто вже фактично півроку, як не є депутатом районної ради, але дуже-дуже часто до мене звертаються люди, які навіть не знають, чи я депутат, чи я не депутат. Їм це абсолютно байдуже. Десь свого часу колись вони бачили мене, чули. Так от, звертаються до мене із загальними питаннями. В основному, саме більше, це питання, що стосується ситуації, яка склалася зараз у газовій галузі. Не чекайте, коли вирішиться ситуація на Лубенщині, не ждіть, куди подме вітер. Робіть самі активні рухи. Нам зараз необхідно оформити у власність нашу трубу. Та, яка прокладалася нашими батьками, дідами. Мова не йде про газорозподільчі станції, які стоять на території нашого міста. Мова йде про саму трубу. Не треба створювати ніякого комунального підприємства, якогось обслуговування. Цю трубу ще років 20, її взагалі не треба рухати, вона не потребує ніяких фінансових затрат. Але прокладалася вона за кошти наших батьків, дідів, і тим більше, що на одній із зустрічей, коли були газові мітинги під міською радою, я запитував, документація на неї десь передавалася, тоді він сказав мені, і це є на відео, передивіться попереднє відео стосовно цього на каналі Баба Яга, де сказав Віталій Володимирович, ні, документація, вона не зовсім впорядкована, але вона лежить, і ніхто її нікуди не передавав, вона лежить в архіві міської ради. Тобто не затягуйте, поки є можливість, поки її ніхто ще не оформив, не приватизував, зробіть її власністю нашої громади, і тоді нам буде набагато легше співпрацювати із різними фірмами, які будуть постачати газ до населення. Я звернув увагу, можливо, я щось не зрозумів, можливо, хай мене хтось підправить. Ми наняли менеджера, який вирішує фінансові питання громади. Так обрали. От, обрали, так. Так от цікава ситуація. Віталій Володимирович озвучив, що він вдома перейшов до послуг Нафтогазу,
це і економічніша, і державна компанія. Але я звернув увагу на те, що коли озвучували заключені договори, то чомусь там заключив договір з «Полтавагаз». Цікава ситуація. Я також звернув увагу. Шановні друзі, перед тим, як попрощатися, я все-таки хочу подякувати Юрію Миколаївичу Прейми за те, що він дав згоду взяти участь у моїй першій авторській цій програмі. Але і все-таки на завершення, Юрій Миколаївич, от щодо того, як поставилися до прохання атовців, керівництво міської ради і депутати, в тому числі при прийомі, коли приймали бюджет. Пригадуєте, кілька років тому назад, час іде швидко, але от виникла така дуже неприємна конфліктна ситуація на склоприладі, коли начальник охорони тодішньої дуже різко, в некоректній формі. Тоді образили нашого хлопця. Атовця, сказавши, що я тебе туди не посилав, але яка тоді була реакція? Можливо, це тоді просто були ще гарячіші часи. Я пам'ятаю, як з півсотні це точно атовців приїхали, як тоді то губи трусилися в того начальника охорони, як прийшов керівник заводу, як той самий охоронець просив вибачення, а на другий день його хвилею змило. То, можливо, і вам треба якось зібрати своїх побратимів, і не просто одному, а, можливо, прийти, всі не вмістяться в той зал засідань, але, можливо, просто призначити час і прийти до міської ради, до Віталія Володимировича, поговорити з ним конкретно, так, згадати йому, що він теж українець. Ми не планували збирати всіх хлопців. Я уповноважений був від спілки. Це не те, що мені захотілося. Мене спілка уповноважила. Я планував донести це питання до депутатів. Планував, що вони з розумінням поставляться, якісь будуть рухи в бік вирішення. Тому ж я ще раз говорю, що не треба нас жаліти, ми свого ще досягнемо. Друзі, ще раз нагадую, це була програма на каналі «Баба Яга проти». Це була програма Олега Лісняка. Я думаю, що вам вона має сподобатися. Пишіть свої враження, що б хотіли побачити, кого б хотіли побачити, кого б хотіли почути. Ну і взагалі, будь ласка, там жертвуйте, робіть донати на користь цього каналу. Тому що, якщо буде існувати цей канал, то буде існувати ця програма. Якщо цей канал закриється, то, звичайно, і не буде цих зустрічей. На все добре.